благодійному фонду «Волиньсос» передали партію медикаментів для порятунку бійців. Організували збір гуманітарної допомоги волонтери громадської організації, асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів спільно з адвокатським об'єднанням General Legal Group. Разом з закордонними та українськими бізнес-партнерами вони постійно постачають бійцям на передову автомобілі, амуніцію, засоби зв'язку та іншу допомогу. На даному етапі ми передаємо медичні препарати, це ліки, які зараз необхідні, які ми отримали від наших партнерів фармацевтичних заводів на даний момент, підприємців, які займаються фармацевтикою, і передаємо на благодійний фонд, який дійсно знає, куди цільово відправити ці медикаменти. Сподіваємося, що хлопцям ці ліки необхідні і будуть в нагоді, врятують, ну, якщо не чиєсь життя, то принаймні допоможуть покращити фізичний стан. Керівники благодійного фонду «Волиньсос» Наталія Ареванюк та Дмитро Василенко постійно займаються шпиталями. Їх основна діяльність – допомога бійцям медичними засобами. За словами очільника благодійного фонду Дмитра Василенка, нині медики на передовій найбільше потребують антибіотиків, протимікробних препаратів та бетадину. Щиро вам вдячні за надану допомогу. Тобто це все буде відправлено частково на передові шпиталі, і основна маса йде на ті шпиталі, не буду називати на які. Тобто на нашим хлопцям, нашим військовим, які потребують це на сьогоднішній день. Найближчим часом медикаменти доставлять у шпиталі на передову. Громадська організація Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зайняла активну позицію і всіляко допомагає Збройним силам України боронити нашу державу. Нещодавно представник асоціації Михайло Смолка передав бійцям кількох підрозділів позашляховики, а також Starlink.